субботу 21 ноября в Славутичі почалась неприятності – пожара в одній з квартир Невського квартала. З п'ятниці на суботу виникла пожежа, а саме 0 години 9 хвилин поступив сигнал до пункту зв'язку частини 63 ДПРЧ міста Славутич. Приїхав підрозділ до місця виникнення пожежі та встановлення цього факту. Дійсно, цей факт підтвердився, а саме на другому поверсі, другий під'їзд в Невський квартал, будинок 2, а квартира 28. Сталася пожежа. Осередок пожежі мав на диван, на якому загинула жінка від отруєння чадного газу. Ймовірніше всього, із паління цигарок. Да, розглядалося декілька варіантів. Це і електрозабезпечення, коротке замикання, да, чи можливе підпал, розглядався цей варіант, але вони були відхилені як недійсними. Ну, насправді ж, дійсно, коли зайшли туди, безліч було цигарок накурено. Жінка мала возраст 73 роки, да, похилого віку. Вона вже передвигалася вже за допомогою ходулі, приспособи. Ймовірніше всього, близько виникла пожежа о 10 годин 30 хвилин. Півтора години до моменту викликання. Коли прибув підрозділ, то вже на місці пожежі, сама пожежа як такої не було, його не було, вона вже затухала, самоліквідувалася пожежа. Що не так просто вам удалось проїхати, я бачив фотографію з п'ятого етажа сусіднього будинку, де ви так продираєтесь крізь строй машин. Слід звернути увагу, що підрозділ, коли добирався до місця виклику, вони не з першого разу приїхали до цього під'їзду. Вони втратили десь 3-4 хвилини до прибуття іменно до цього під'їзду. А мішання просто машини. Я так зрозумів, да, що тут дуже багато. Автомобілі, ну представте собі, автомобіль АД-30, автодрабина 30, має на шасі 131, яка має длину, її треба кудись поставити, цей автомобіль, розвернутися по цим місцям, а коли ще автомобілі стоять, це призначено тільки цей рух, лише рух, але ніяк не паркування цих автомобілів. Там же ще лестницю встановити треба, там ще воду подати і так далі. Тож, якщо б був крупний пожар, то було б більше проблема. Це була велика проблема. Тому, я думаю, на це на слід звернути увагу і на майбутнє що зробити. Ну, а от така ситуація з такими вузькими проходами тільки в цьому кварталі, або ще є інші квартали? Я чув за московський квартал, нічого знаю. Московський квартал, там були нюанси. Кроме того, главный инспектор обратил внимание славутчан на то, чтобы они не перегружали электрические сети и о вреде курения на лестничных клетках. Хочу дійсно попередити, у нас так виникло, що Славутич, місто Славутич, запитано, да, заживле, має електричне, не пічне, а електричне. Електрика трошки має вже термін експлуатації. Тому моє прохання не перенавантажувати електропостачання, електронапругу. Притом передивіться, треба автомати вже які. Вони то спрацьовують, то не спрацьовують. А також звертаю увагу на паління дійсно цигарок. Останнім часом дуже багатенько пожеж від сміття, збірники, контейнери, сміттєпроводи. На площадку просто смалять цигарки. Можливо, подобається, хто там живе, ні. Ну, а це воно призводить до виникнення пожеж, задимленості, а саме страшне – це задимлення під'їзду і далі квартир, і у душі. А не дай Бог це ночі, коли всі сплять, як це в даному випадку. Про пожежу почули лише через 1,5-2 години. От вам факт. Можу сказати, що в якійсь степені повезло, що воно саме задихнулося, тому що не були відкриті окна, не було доступу кисню. Кисню, бо могли б бути наслідки набагато гірші. Якщо в пік розвинення пожежі, могли б ці ж самі двері відчинити доступ кисню до виникнення вибуху. А далі можна тільки вгадувати.